Моїм ще дитячим захопленням було рукоділля. Пам'ятаю, як до пізньої ночі вишивала і тішилася кожному новому хрестику. А коли це була вже вишита серветка, моєї радості не було меж. З плином часу дитячі вишиванки змінились на рушники та доріжки вже із складнішим орнаментом. Приємний спомин, що повертає у безтурботне дитинство і до близьких людей. Речі, створені своїми руками, завжди тішитимуть нас і грітимуть теплом родинну оселю, тому що випромінюють затишок і душевний спокій. З цих речей складаються цінності нашого народу. Це наша культура, наш спадок, який залишиться після нас, щоб дивувати наступні покоління. Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Як бачите, я виконую вишивку хрестиком, яка є надзвичайно популярною і яку найчастіше використовують для оздоблення виробів. Якщо ви відслідковуєте мої роботи, то, звичайно, зауважили різне виконання цього шва. Тож сьогодні вашій увазі ще один спосіб вишивання косого хрестика, який я виконую у два проходи. Для одного хрестика враховую квадратик із стороною дві нитки тканини. Спершу виконую рядок із нижніх косих стіпків. Далі повертаюсь і накладаю верхні косі стіпки, тим самим завершуючи косий хрестик. Так продовжую вишивку, щоразу слідкуючи за візерунком.
Це вигляд із вивороту. І ось лицьовий бік роботи. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.